Долучаємо до нашого ефіру Петра Черника, військового аналітика. Я вітаю вас у нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! От буквально 2 години тому речник ОСУ «Хортиця» Назар Волошин сказав мені в ефірі, що противника локалізовано і сіра зона не розширюється. А як ви оцінюєте масштаби цієї нової загрози з боку Росії в Харківській області? Я цілком поділяю цю точку зору, що противник на цю хвилину не має стратегічного потенціалу для організації по-справжньому великої наступальної операції. Але найголовніше зараз треба з'ясувати, чому противник вдався до такого типу атакуючих дій. У противника є дуже серйозні проблеми по східному плацдарму. Їм віддавали наказ ще 7 жовтня минулого року вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Ні до моменту самоперепризначення Путіна на посту президента, ні до моменту його інавгурації, не кажучи вже до дня Побєдобєсія, вони не змогли це завдання реагувати. Розуміючи, що тиранія тримається виключно на пропаганді, вони були змушені змістити акценти, що, мовляв, на півночі Харківщини в нас можуть бути якісь успіхи. І в такий спосіб промацали нашу оборону, а також намагаються відволікти сили та засоби, як на їхню думку, із східного плацдарму. Чи може противник прорватися до Харкова? На цю хвилину немає в нього для цього потенціалу. Потрібен щонайменше 100-тисячний корпус. Все угруповання «Север», як вони його називають, на 750 кілометрів. Підкреслюю, це дуже великий відтинок кордону. Це в межах до 40 тисяч особового складу. Але чи буде противник здійснювати оці так звані турбуючі операції за принципом «зайшов, вийшов»? Однозначно так. Не сумніваюся, що сили оборони мають достатній потенціал, щоб упоратися із цим викликом. Угу. Ну, власне, Назар Волошин теж припустив, що ворог хоче таким чином відтягти українські сили з інших напрямків. А американські от аналітики військові, зокрема, вони ще вважають, що це може бути такою собі розвідкою боєм перед тим, як робити якісь більш серйозні наступальні операції. Чи поділяєте ви таку думку? Повністю класика воєнної науки, підкреслюю, клас, це все описується у підручниках, коли курсанти сідають за лавки у військових вишах ще на 1-2 курсі. Класична розвідка боєм. Вивчають, що ми маємо, як ми фортифіковані, який наш артилерійський боєкомплект, як працює радіорозвідка і тому подібне. Знову ж, підкреслю вдруге свою точку зору. Противник буде нарощувати зусилля на тому напрямку. Вони оголосили про створення 14 нових дивізій, 16 нових механізованих бригад і 2 загальновійськових армій. Однак я не поділяю точки зору низки експертів, що вони швидко зможуть наростити такі сили. Якщо їм це вдасться до осені, то це для них буде дуже добре. В протилежному випадку вони би не знімали із Далекого Сходу повноцінну бригаду морської піхоти і не доправляли її би до України, розуміючи, що вже туди її ніколи назад не повернуть. Плюс пам'ятаємо, що в межах від 25 тисяч до 30 тисяч особового складу ми винищуємо за місяць. І умовно за літню кампанію у нас є усі підстави знищити ще до 90 тисяч їхньої живої сили, а її обов'язково треба замістити. Угу. А як щодо Сумщини? Чи варто чекати активізації боїв на кордоні Сумської області, за прикладом Харківщини? Які ваші прогнози тут? Цілком це може статися. Ігнорувати такий момент ми не можемо. Однак ще раз нагадаю, зосереджені сили на відтинку 750 кілометрів ми і Сумщину сюди включаємо. Це в межах до 40 тисяч особового складу. Подібна операція, яка склалася по Харківщині, може бути ними апробована і по Сумщині, і навіть по Київщині. Нам треба готуватися до будь-якого сценарію. Так, до речі, командувач сухопутних військ в цьому інтерв'ю теж писав і про загрозу також, ну, гіпотетичну загрозу для Києва. Тобто ви теж думаєте, що вони могли би щось подібне на кшталт Харківщини провести і на кордонах Київської області? Чому противник саме тисне зараз і чому намагається тиснути на всіх точках? Він прекрасно усвідомлює, що до нас перше вже рухається великий пакет з 1 мільярда доларів США. Зараз на порядку денному наступний пакет у 400 мільйонів. Буде мега-дипломатична подія у червні. Це дуже серйозно. Там будуть змінені дуже великі геополітичні моменти. Взагалі у планетарному масштабі цю подію не можна недооцінювати. І він намагається спутувати карти взагалі у перспективі усієї цієї загарбницької війни і покращувати свої потенційні перемовні позиції. Вони вважають, що поки ми ще не наситилися великою кількістю зброї і найголовніше, допоки не запрацювали F-16 на повну силу, треба максимально відгризти велику кількість територій. Навіть кілька десятків кілометрів, навіть кілька сот метрів у їхньому розумінні це досягнення. Угу. А як ви оцінюєте нинішню тактику росіян на цьому новому Слобожанському напрямку? І як би ви оцінили наші контрдії?
То я би не сказав, що там є щось абсолютно нове. Взагалі, в частині тактичного ведення бою росіяни нічого нового запропонувати не можуть. Масовані артилерійські удари, намагання невеликими бронекулаками за підтримки піхоти просунутися якнайдалі. А у нас класична відповідь тою ж самою артилерією, FPV-дрони, ну і особливо протитанкові ракетні комплекси. На цю хвилину в частині новизни бойових дій ні з нашого, ні з їхнього боку нічого предметного не спостерігається. Власне, за повідомленням командування сухопутних військ, критична фаза війни очікується в найближчі 2 місяці. Я про це говорив перед нашою з вами розмовою. На вашу думку, за яким сценарієм розвиватиметься ситуація в цей час? Які чинники найбільше впливатимуть на неї? З нашого боку, головні чинники, які по-справжньому можуть уплинути, це якби у нас дійсно з'явилася велика кількість далекобійних ракет «Атакамс», з допомогою яких ми би нарешті почали винищувати логістику, у першу чергу, залізниці і електротяги. Нагадаю, що 95% все, що возиться в зону окупації, возиться саме залізницею. Ну і, звичайно, перегріта, вже би я сказав, перетовчена вода у ступі у частині, що стосується F-16, котрі би дійсно по-справжньому могли вирішити дошкульну для нас проблему Су-34, котрий скидає важкі авіаційні бомби калібрів ФАБ-250, 500 і найважче УПАБ-1500, що, направду, не дозволяє нам по-справжньому розгортятися у великі бойові порядки. Ну і артилерія, артилерія і ще раз артилерія. А з боку противника, як була ця класична піхотна навала, так і буде продовжуватися, помножена на великі артилерійські вали. Хоча справедливості заради маємо сказати, що у порівнянні з літом 2022 року, коли артилерійські вали виставлялися від 45 тисяч до 80 тисяч на добу, то зараз 15-20, ну це зовсім не той потенціал, котрий в них був на старті. От зараз Сполучені Штати буквально напередодні оголосили про черговий військовий пакет на $400 мільйонів. А коли, на вашу думку, кількість цієї зброї від наших партнерів досягне такого обсягу, щоб почати реально впливати на ситуацію на фронті? Мій погляд, середина літа. І що дуже знаково, в двох пакетах, і в першому на мільярд, і в другому на 400 мільйонів, є такий пункт, який називається високоточні бомби. На мій погляд, це в першу чергу бомби за системою JDM GBU-12 і GBU-38 масою від 230 до 270 кілограмів. F-16 може брати таких бомб до 6 на борт. Плюс це планерна бомба, котра завдає ударів на 110 кілометрів. Не може так бути, що зброя не надається і складується невідомо для чого. Це є така пасивна ознака того, що напевно, що надходження F-16 уже йде не на місяці, а не тижні. Я, звичайно, десь піднімаю планку оптимізму, не знаю, як буде в реальності, але є таке тверезе розуміння, що це може статися. От ви вже кілька разів згадали про винищувачі F-16. Тобто, я правильно розумію, що таке явище, як скидання кабів росіянами з появою у нас F-16, зникне повністю? І який ще ефект для фронту від них буде? Це цілком може статися, поясню чому. Су-34 скидає каб з відстані 40-70 кілометрів, не далі, на висоті до 15 кілометрів, но до 10. Бомба вийшла із пілона і по діагоналі пішла до своєї цілі. Збити бомбу практично неможливо. А от збити Су-34 не складає ніякої проблеми. Ракета AIM-120 AMRAAM, завдання ударів до 180 кілометрів, може брати на борт F-16 до 6 таких ракет. Ну, звичайно, чим більше ракет, тим менший бойовий радіус дії. Якщо, умовно, дві ракети – це до 1700 кілометрів, тобто літак може вилітати з далекої точки, скажімо, десь із Західної України, наближатися до рубежів пуску, здійснювати пуск. А якщо це пара літаків, то ми вже маємо 4 ракети, і Су-34 від них врятуватися не може. Чому? Тому що це мережева машина, вона підсвічує ціль не тільки власним локатором, а може працювати у зв'язці із МІМ-104 «Патріот». МІМ-104 «Патріот» обчисляє цілі їхній локатор до 600 кілометрів. Розуміючи, що у росіян всього-навсього 80 робочих таких машин, якби ми їх посадили 1,5-2 десятка, вони були би змушені зупинити їхнє застосування або погодитися на повне винищення їхнього парку. Нагадаю, що минулого 2023 року всього 6 машин поставили до строю, а за лютий місяць ми патріотами збили більше десятка. Що патріотом збивати таку машину набагато важче. Буквально півхвилинки ще лишається. Хотів спитати у вас ще, якщо можна, коротко, як ви вважаєте, наскільки далеко є перспектива нашого вже контрнаступу? Від чого це залежить?
від кількості зброї. Нагадуємо, минулий рік ми не мали авіації, ми не мали далекобійних ракет, але все ж таки за півроку 10 кілометрів у лінії Суровікіна на 10 кілометрів таки прорубали. Це без оцієї серйозної зброї. А з цією серйозною зброєю, помножено на велику кількість снарядів, у нас є перспектива. Нагадаю, німці у 10-теро підняли виробництво снарядів. Рейнметаль на початку війни виготовляв 70 тисяч на рік, а минулого року відзвітувався, що вже 700 тисяч. Це колосальний крок вперед. Пане Петре, дуже вам дякую. Нагадаю глядачам, це був Петро Черник, військовий аналітик.